Зазвичай це правда. Але правда і те, що на схуднення, звісно, впливає те, що ніяка їжа не затримується в шлунку. Жодна людина, хвора на булімію, не викидає зі свого тіла всю їжу. Хоча добрим є те, що коли шкіра жирна і прищики спричинені жирною їжею, то при булімії всі проблеми зі шкірою зникають. Одній подрузі Ірин довелося покінчити з булімією, бо в дзеркалі на неї дивилися жахливо червоні очі. Постійне блювання викликало пошкодження судин на обличчі, особливо в очах. Маріса намагалася уникнути цього за допомогою очних крапель, але вони були не досить ефективними. І їй на роботі в дитячому садку натякали на можливі проблеми з наркотиками. І лише одного разу вона не витримала. Дітям давали яблучний пиріг, кожному по шматку, який був, на думку Маріси, занадто великим для таких маленьких дітей. Маріса переділила всі шматки ще навпіл, з'їла їх і швидко побігла в туалет. Маріса назвала це знесиленням. У мене ніколи не було такого сенсу булімії. Це тільки розслаблення. А як розслаблення може бути знесиленням? Якщо з'явиться звичка так їсти кожен день, не буде більше ніяких інших звичок. Єдиною проблемою стало те, як мені тримати мого Бога в шорах у громадських місцях. Це стало практично неможливо. Недисциплінований командир весь час спокушає, шепоче, запихає в мене неймовірне. Далеко в животі відчуваю язик. Заходь, золотко, заходь. Пакет із цукерками швидко дійшов до мене. Який же у них смак? Сара крутила цукерку в руці. Вона була на одному курсі зі мною. Розмова продовжувалась, бо нічого незвичайного не трапилось. Розмовляли про всякі дурниці. Згодом пакет дійшов до мене. У всіх він уже побував. І всі недбало брали лише по одній пастилці чи лакриці. Уявіть собі, лише по одній. Клали їх до рота і смоктали. Деякі розкушували, аж було чутно тріск. І ось пакет був у моїх руках. І я вже хотіла відмовитись, бо, чорт забирай, я не зможу триматись. Хіба лише маленьку крихточку. У пакеті були різні смаки. І ось нарешті цукерки зі смаком крему. А вони ж для мене були... Окрім того, якби я відмовилась, у мене б розпитували, чи я була не на якійсь дієті, або потякали б щось на кшталт того, що я можу їсти під столом, як здоровезний дядько, і, не дивлячись на це, залишатись маленькою і привабливою. І я дуже добре вписуюсь у їхнє коло, бо легко знаходжу собі речі на розпродажах, де залишаються лише найменші розміри. Не дивлячись на те, що я приміряю такі речі, у будь-якому разі все буде виглядати чудово. Зараз мені потрібно взяти цукерку. Велике діло. І віддати пакет Сарі. Чи не радість? Усі будуть дивитися на мене з осудом, якщо я цього не зроблю.
Це мене збентежило. Бла-бла-бла, звичайна справа. Тобі лише доведеться стежити за вагою. Бла-бла-бла, ти завжди прагнула зменшити свій страх перед вагою. І що ти зараз собі кладеш до рота? Ти така ж, як усі. Узяла кремову цукерку і швидко поклала її до рота. Занадто швидко, подумала я. Але ніхто не звернув на це уваги. Я більше не могла концентруватись на розмові. Всі розмови були для мене в моєму роті. Вони тремтіли біля моїх зубів, на моєму язиці і під ним. Я вертіла цукерку язиком, старе знайоме відчуття. Ті часи, коли залишалася вдома сама. Скоро почнеться лекція, але це старе знайоме відчуття, добре знайомий диявол, починає лоскотати вигини мого тіла і нашіптувати мені. «Давай, золоце, давай!» Він погладжує мою шию. Яка цікава лекція! Це більше не допомагає. Ані куріння, ані зосередження на чомусь іншому. Це неможливо. Я не могла зосередитись. Був лише гнів, який почав керувати мною. Наказував бігти звідси геть і продовжувати їсти, їсти, їсти і знову їсти. Продовжувати рухати щелепою та ковтати. Відкривати рот для наступного шматка, потім ще для одного. Аж поки міцно не заснеш. Так міцно, що існуватиме лише темна та м'яка, така незабутня темрява, де не буде нічого страшного, лише заспокійлива пітьма. Цукерка розтанула в роті на диво повільно. Вона вже не випаде. Розкушувати не можна, бо тоді вона зовсім зникне. Зараз ще є вибір. Досить невеликий, але все-таки є. Якщо я зараз швиденько виплюну все це з рота, хутко почищу зуби і переб'ю цей смак чимось солоним, ну якщо зробити все дуже швидко, то зможу разом з іншими піти на лекцію, жваво відсидіти її, законспектувати щось, бути уважною та активною. Саме так потрібно зробити. Я хутко прослизнула до туалету і виплюнула цей блаженний смак з рота. Швидко почистила зуби. На такий випадок у мене завжди була з собою зубна щітка. Я чистила ретельно, аж ясно почали боліти. У роті вже не відчувалося смаку тієї двокалорійної цукерки, і тому спокійна і свіжа я вже бігла на лекцію. Лекція вже почалась. Я сіла на своє місце і одразу заглибилась у неї. Під кінець лекції я згадала це слово. Я була сп'яніла від перемоги і пританцьовуючи покрокувала додому. Недбало затрималась біля вікна, посміхнулася своєму відображенню, глибоко вдихнула і подивилась крізь дерева парку на собак біля собачого парку. Мої ноги були легкі та вільні, ніби у закоханої жінки перед першим побаченням. Я всім керувала. Сумніви почали підкрадатись, але вони не підтвердились. Могла тільки думати про того студента, з яким говорила. А я навіть і не знала його імені. Але коли він ходив, то здавався клишоногим. Трохи посіпував плечима,
Зовсім трошки. Руки його були стиснуті у кулаки у кишенях і мав трохи придуркуватий вигляд. До всього того він був занадто уважний та швидкий. Зовсім не божевільний, хоча завжди, коли його бачили у їдальні чи кав'ярні, він читав за їжею. Такий уже був час, як на мене. Годували нас кепсько, але він цього не помічав. А я завжди залишала все на тарілці незайманим. Або висипала все до сумки. Не було між чим вибирати. Погана альтернатива. Хвилинку. Що я сказала? Годували нас погано? Як це погано? Адже це був мій вибір – відмовитися від їжі. Це було востаннє, коли до мого рота потрапило щось із мого чорного списку. Справ щодо моїх стосунків з господарем, про які я не розповідала Ірен, накопичилось так багато, що нам насправді не було про що розмовляти. Є ще подруга Ірен, але вона така закрита і цікавить мене так само, як і мої домашні. Ну, булімія в мене, і що з того? Ірен цього ні в якому разі казати не можна, отже Бог та Ірен не підходять для мого життя. Обоє відпадають. Якби Ірен частіше була зі мною, можливо, я б їй і розповіла, але зараз ми з нею зустрічаємося так рідко, що легше просто забути, що хотіла розповісти. А через деякий час розповісти щось буде просто неможливо. Давай, золоце, давай. 1974-й. Катерина згадувала слова якоїсь подруги Анні. «З країни не їдуть, з країни експортують». Інша подруга, Моніка, позичила у Катерини гроші, але не віддає боргу, хоча Катерина нагадувала. Моніка, мабуть, вважає, що Катерина купається в грошах, адже вона спілкується з фінами та збирається переїхати до Фінляндії. Рублі їй не потрібні. У домі Катерини ідею про Фінляндію не підтримали. Але не сказали нічого й проти. В Анет Катерина більше нічого й не питала. Так само, як і в Августа. Університетська їдальня. Ну й чортівня. Багато знайомих. Я б хотіла попоїсти сама, але це неможливо. Тацю важко тримати в руках. На ній так багато всього. Треба намагатись розмовляти з іншими та їсти природно. Не потрібно поглинати їжу, наче хвора на булімію. Це може викликати підозри. Чи принаймні привернути увагу. Але глузування з приводу анорексії, приховування їжі з багатьох тарілок, не завжди доречне. Споживання їжі має бути непомітним. Настільки, наскільки це можливо. Тоді це буде виглядати звично. Отож, але як це зробити? Потрібно по черзі підлаштовуватись під їстівний ритм кожного, хто сидить за столом. Тоді ніхто й не помітить, що я їм з ним в одному темпі. Захопившись ритмом, я мало не з'їла все, але залишила ще половину. Це неможливо. Чи піти зараз на двір і знайти ще чогось їстівного? Хіба вдати, ніби я йду з їдальні на двір покурити? Але ж інші ще їдять.
О, як би хотілося зараз піти додому і поїсти в спокої. Але потрібно сидіти за цим столом. Ну чому вони їдять, як неживі? Виделками користуються так повільно, що я навіть чула, як їхні зуби клацали та скрипіли об них. Дзенькіт ножів об тарілки ніби намагався скинути мене зі стільця. Ну, мені було просто необхідно вискочити з їдальні. Тарілка з їжею безтурботно лежала в пакеті. Я вже хотіла почати їсти, ще виходячи з-за столу, та ще й прихопити з собою кілька булочок і ще один пакет з їжею, аби не кидатись до магазину одразу з дверей їдальні, щоб безперервно їсти, навіть не зупиняючись для розмови з друзями. Щось мені не гаразд. Треба сидіти та робити вигляд, ніби все добре. Писати конспект. Ноги ж самі рвуться додому чи хоча б до туалету, аби все, що зараз у шлунку, вийшло назовні. З'їла ще трохи хліба. У шлунку почало бурчати знову і знову. Я сиділа за столом, не рухаючись, і не наважувалася підняти очі. Так і сиділа зі шматком хліба в руці та бурчанням у животі. Я швидко і рефлекторно знайшла свою щіточку для нігтів по дорозі в туалет. Рішучість одразу прийшла до мене. Це востаннє. Принаймні на цьому тижні. Ну, принаймні зараз. Принаймні цієї хвилини. Кінчики моїх пальців стали приємного рожевого кольору після того, як я їх почистила спеціальною щіточкою. Потім промила добре водою і ще раз повторила процедуру. Понюхала свою щіточку для нігтів, потім, як маленька тваринка, обнюхала кожен пальчик, кисть з обох сторін та кінчики свого волосся. Намагалася також перевірити свій одяг, бо на нього могло потрапити щось підозріле з поганим запахом. У кухні Беміни були речовини, які повністю знищували запах блювоти з рук. Але це було неприємно. Мені було б цілком досить звичайного шампуню. Чи можна виходити? Чи помити руки ще раз? Зуби були вже почищені та прополоскані свіжою водою кілька разів. А у носі ще вчувається сморід блювотиння. Цей триклятий сморід. Проте я була не впевнена, чи цей сморід лише в носі, чи я вся смерділа блювотинням, і чи не стало це моїм постійним запахом. Для впевненості – розтерла трохи зерня тльону, які у мене були з собою. Я їх дістала з хліба. З хліба, який має такий добрий та приємний запах. Завдяки йому я також можу отак пахнути. На рукаві малесенька плямка. Понюхала її. Не знаю. Хоча, чи це пляма від чогось іншого? Від чогось, що не має запаху? Якась випадкова плямка? А можу я довіряти своєму носові? Чи треба спробувати її вивести? Звичайно, мені спочатку потрібно впевнитися. Зняла светр і швиденько підійшла до раковини запрати пляму. Хтось зайшов до туалету. Я не підняла голови. Незнайомка привіталась. Я клопоталася коло светра. Прошепотіла, що ненароком влізла рукавом у суп. Трохи посміялася. Ось така справа. Я досі не дивилась на незнайомку. Двері зачинились. Я подивилась на себе у дзеркало. Вигляд
наче я зараз плакала. Чого б то? А потім згадала, що я з'їла суп у їдальні. Але для мене це вже не проблема. Светр був вологий, і що тут такого? Запхнула ще одну м'ятну пастилку до рота. Вийду одразу, як розітру жуйку в руках, і вже не згадаю, що я взагалі сьогодні щось їла. Я зробила все, аби не залишити жодних слідів. Ніхто нічого не помітив. Але моя булімія розвивається. Я вже мало не втрачаю свідомість. Тому пішла до лікаря, який повинен мені допомогти та поставитись до булімії з розумінням. Якщо почну втрачати свідомість, або моя вага зменшиться хоча б на кілограм, мене покладуть до лікарні. Але я зроблю все, аби цього не трапилось. Потрібно йти, бо мені вже стає страшно за своє здоров'я. Невже без цього мені не обійтись? 23.1999. А лікар спитав, що моя мама думає про це. Я відповіла, що вона не знає. А батько? Він знає ще менше, ніж мати. Лікар здивувався. А як таке можливо, що мати нічого не помітила? Хоча у мене проблеми з їжею вже 11 років, і більшу частину часу я проводила з нею в одному будинку. Я сказала, що я й сама не знала, що в мене проблеми. Лікар сказав мені, що у багатьох випадках булімія переростає в анорексію, яку починають лікувати занадто пізно. Тоді, першого разу, я просто ввірвалась до університетського медпункту, бо не розуміла, що роблю. Знала лише, що страшенно втомлена. Настільки втомлена, що навіть не могла їсти, тому й була голодна. Було лише одне в голові – як не потрапити до лікарні. Я вже була впевнена. Звісно, у мене вже були здогади і раніше, але зараз я абсолютно впевнена, що це не від якоїсь невинної дієти. Лікар одразу ж направив мене до свого колеги, який спеціалізувався на порушеннях травлення. Він розповів, що у центрі здоров'я, котрий розташований на території університету, створено спеціальну групу для допомоги людям, які мають проблеми з травленням. І в неї входять терапевти, психіатри, психологи та дієтологи. Але що мені там робити? Можу посперечатися, що знаю не гірше за вельмишановних членів групи про харчування та нестачу їжі в організмі, про хронічно занижений рівень цукру у крові, про гіпоглікемію, про дефіцит калію у крові, що викликає блювоту, та про гіпокалімію. Це і є причинами емоціональних розладів, депресії, іпохондрії, істерій, сплесків злості, психопатичних станів. Збільшується апатія, себто психічна байдужість, не тільки у випадку з їжею. Енергія та жвавість зменшуються, працездатність та соціальні можливості знижуються. Люди, які голодують, ізолюють себе від суспільства та втрачають сексуальну привабливість. Мені продовжувати? Також відомо, що під силою звички вони вже не в змозі розрізнити, коли почуваються добре, а коли погано. Голодування бере гору над усіма відчуттями.
чуттєвістю та іншими людськими якостями, які просто притупляються. І це призводить до руйнації індивідуальності. Досить? Добре, я погодилася здати всі аналізи, які їм ще потрібні. Мене знову ведуть до середини. Це було найважливіше. Я розповіла все. Зізналась у всьому, що стосується їжі. Багато годин розповідала лікареві про те, як я харчувалась. Була переконлива та виважена. Я пообіцяла здати кров до лабораторії. Я почала поглядати на годинник за 22 години до мого походу до лабораторії. Після обіду Сара запропонувала погуляти ввечері, і я погодилась, так нічого їй і не сказавши про те, що мене очікує наступного ранку. Перед тим, як почати збиратись, подзвонила Сарі і ненароком обмовилась про те, що завтра мені потрібно здати кров. Сара здивовано спитала, для чого. Я відповіла, що це звичайна перевірка. Яка перевірка? Я не змогла одразу вигадати відповідь. Сара сказала, що в такому разі ми нікуди не їдемо, бо мені не можна нічого їсти та пити після 10-ї вечора, якщо вранці я йду на огляд. Тобі все зрозуміло? Очевидно, тобі ще щось будуть робити, якщо тобі треба приходити на призначений час. Я сказала, що можу піти і в якийсь інший день. Тут немає ніякого поспіху. Сара почала ще щось питати, але я хутко поклала слухавку. І одразу ж передзвонила та сказала, що лінія обірвалась. Не знаю, як це вийшло, але після цього Сара у мене вже нічого не питала. Можу спокійно піти до лабораторії, здавати кров іншого разу. Але ж я пообіцяла лікареві піти до лабораторії саме на цьому тижні. А завтра вже п'ятниця. Я повинна залагодити цю справу. Це вже точно. Безумовно. Не так, як було минулого разу. І позаминулого. Як багато разів я вже обіцяла здати кров. Ще кілька років тому. Я неодноразово хотіла дізнатися, як виглядає моя кров і що в ній є. Ще з 11 років. І це потрібно нарешті зробити. Перший психіатр, жінка, до якої я потрапила, не цікавилася проблемами харчування. Не розумію, чого мене відправили до неї. Жінка вся аж затремтіла, коли я сказала, що булімія – це коли ти блюєш. Другий психіатр записав, що я нестійка персона і що моя сексуальна самовизначеність дуже мінлива. Або я ще досі у пошуку. Чи просто заплуталась. Але я лише намагалась прислухатися до себе. Адже ніхто інший не може знати все краще за мене. Навіть мій третій психолог, теж жінка. Ну, вона взагалі нічого не сказала. Дивувалася, крутила головою, але так нічого і не сказала, і не питала. Ця жінка тим не менш була цікавою. Кожного разу після нашого сеансу вона мила руки. Так само, як і після кожного іншого пацієнта та після телефонної слухавки. Я чула аж у коридорі, як жваво дзвеніли її браслети під водою. Потім вона сушила руки так само завзято, і її браслети знов несамовито дзвеніли.
Чи, може, в неї взагалі не було інших прикрас? Але вона була дуже нежіночною. Четвертий психолог був з того ж розряду. П'ятий узагалі не зацікавив. Терапію я закинула та відвідувала свого лікаря лише тоді, коли мені потрібні були ліки. Як тільки новий рецепт був у мене, а в лікарні я не з'являлась. І мій лікар про це здогадувався. Проходила швидко повз лікарню, крок за кроком, швидко обертаючись за рогом, аби ніхто не помітив. Нові ліки від анорексії потрібно пити з водою, поступово збільшуючи дозу. Але вони мені не подобались. Завжди трохи нервувалась, що ж покажуть ваги. Аби тільки не ті самі цифри. Це значило, зрушення немає. Я знала, що ніколи не важила більше тієї позначки – 30 кілограмів плюс одяг. Но це була лише уява. Здається, в мене вже не один раз було 30. Хоча перед зважуванням доводилося шукати позначку. Хотіла лише, аби вага зменшилася. Це відчуття, це насолода. Звичайно, я отримувала насолоду від того, що хтось потовстішав. Це робило мій тріумф виправданим. У мого лікаря погляд був м'який та спокійний, наче у корови. І співчутливий голос. І кожне слово здавалось однаковим. Як я себе почуваю? Чи ми колись закінчимо? І завжди поглядав на годинник. Згодом прийоми стали звичною справою. Наприклад, коли була у лікаря вдруге, і він читав спостереження інших лікарів за моїм здоров'ям, це був ніби звичайний прийом. Ну, одразу, як він дочитав, закрив обома долонями рот і ніс, потримав їх так трохи, поки не заговорив до мене. Я була задоволена. Такий вираз обличчя свідчив, що це забезпечить мені збільшення дози моїх улюблених ліків у декілька разів. Чи навіть у 10. Адже така маленька доза навряд чи допоможе у моєму випадку. Діапам, діапам-пам-парам. Я з'їла першу дозу діапаму, як тільки вийшла з аптеки. Сонце щосило било в очі. Як же чудово я себе почувала. Чудово. Спокійно та приємно. Я попростувала до подруги, що жила по сусідству, яка не їла нічого, крім йогуртів, морозива та цукерок. Насправді, для мене зараз не найкращий час, аби їсти морозиво. Проте я хотіла лише поговорити з нею про морозиво та йогурти. А що ж іще можна робити після таких розмов, як не бігти в магазин за морозивом? Якщо грошей немає, тоді просто вкрасти його. Потім прийти додому, з'їсти все і блювати холодною та приємною блювотою, яка залишає після себе приємне відчуття в горлі й носі. Звісно, ліки мали заспокоїти мене, і я не повинна була думати про такі речі. Але коли вдруге отримуєш рецепт із наркотичними ліками, це потрібно відсвяткувати. А я можу святкувати лише за допомогою їжі. Декому для свята потрібно багато випивки, щоб аж у голові крутилося. Для інших – церква, це завжди свято. А для мене святом завжди була їжа.
До того ж, морозиво – це середня їжа, небезпечна, але не така вже й шкідлива. У всякому разі не настільки шкідлива, що коли починаєш їсти, ніколи не знаєш, чим це для тебе скінчиться. Переїдання не станеться. Нарешті отримала направлення до центру по боротьбі з проблемами травлення. Добре. Я вже готова завести свій харчовий щоденник, хоча це й виглядає тупо. Ніби я не можу згадати, що їла, коли і для чого. Чорт забирай, я з 11 років зменшувала кількість калорій. І грошей мені вистачало для того, щоб повноцінно харчуватись. Я це добре знала. Але нехай. Я можу трохи збрехати у своєму щоденнику. Я ж взагалі не отримувала ніяких калорій. Нісенітниця. Ну, треба щось написати. Адже калорії ми отримуємо з їжею, яку вживаємо. Отже, потрібно записати щось калорійне. Щоб його записати? Випила 2 чашки какао і не блювала лише тому, що там було всього 40 калорій. Ну і добре. Іду до дієтолога. Це завжди весело. А він майже такого віку, як я. Не дуже добре знає харчове коло, так само, як і таблицю з калоріями. І до того ж не знає, які поживні речовини містить той чи інший продукт, і яку кількість різних поживних речовин я повинна отримувати в місяць. А от я знаю, ідіот. І потім вони говорять, що змінити спосіб харчування – це не лише почати регулярно харчуватись. Більше туди не піду. Ні в якому разі. Смішно. Розповідають, що насправді моя вага збільшилась на 5 кілограмів, але потім знову знизилась. Коли обмін речовин налагодився і я насправді їла більше, ніж раніше, вага все одно була задовільною. Розповідають мені це та уявляють, як я здивуюся почутому. Моя вага не збільшувалась на 5 кілограмів. Насправді не збільшувалась. Ні на мить. Центр по боротьбі з харчовими проблемами мене більше не цікавив. І їхній тупий раціон також. Це було так безглуздо. Я не їла нічого з того, що було написано у мене в рецепті. Не їм і зараз. Через кожні 4 години вживати я завжди була зайнята у барі, в селі чи в місті, або просто спала. Чи готувалась до сесії. Тоді вранці я нічого не їла. Лише зростало бажання, іноді таке нестерпне. Іноді через сесію їсти хотілося все більше і більше. Це робило мене ще слабкішою. Я не почну їсти через дурну голову. Привела себе до ладу, вичистила язик після чергового блювання, ретельно почистила зуби. Полоскала рот водою або молоком, яке я до того ж терпіти не можу. Зуби чистила через кожні 2 години. Я живу одна, тому це не була для мене проблема. З'їла повну упаковку вітамінів, які їм щодня після головного булімійного процесу. З'їла також пігулки з фтором, хром, який повинен заспокоїти відчуття голоду. Хоча я була пригнічена від анорексії, ніби від кохання без взаємності, іноді це захльостувало і боліло мені. Мої м'язи боліли, і я не знала, від чого це – від булімії чи ще чогось. Спробую останній раз.
Лише спробую. Нічого особливого. Біль у грудях. Це, мабуть, від вчорашнього сеансу. Плюс легені у мене зараз дуже вразливі. Але ніс? Чому з нього постійно тече? Чому він завжди обвітрюється і лущиться? Це через булімію? Чи через те, що я затягла з нею? Я не розрізняю запахів. І все, що роблю, це змазую вазеліном ніс. А якщо хтось питає, що трапилось, кажу, що це звичайний нежить. Потрібно ще щось робити. Діапам допомагав добре, але вже недостатньо. Мій лікар також допомагав, але цього не вистачало. Ніщо не допомагало. Не допомагав оксипаміт, ксанорит, теноксид, інша гора ліків. Не допомогла навіть дисципліна господаря. Мені потрібно було знайти ще щось, ще якийсь спосіб. Можливо, якісь інші ліки. Ніхто і ніщо не могло змусити мене їсти більш стримано. Щось здорове, щось поживне. А у кого ще проблеми з їжею? Чи є взагалі хтось без проблем? А що про це думає господар? Мені потрібно знайти когось, хто допоможе мені не занепасти ще більше. Когось, хто турбувався б про мене. Годував мене так, як це робила Ірен. Ми б їли разом. Допомагали одне одному. Разом би шукали їжу. Мені необхідно було знайти хукку і збалансувати своє харчування. Він не давав мені їсти нічого поганого. Та даремно. Важливо було також те, що він був старшим за мене. Я відчуваю, що без Ірен усі їстівні заборони відкриються знову. Я не відчувала жодних заборон, якщо візуально їх собі не змальовувала. Або хтось мені не нагадував. Хукка повинен був приїхати. Він завжди приїжджає. Він розповів би мені, яка я маленька та худенька, що це навіть не вкладається в його голові. Який у мене худий зап'ясток, розміром з його палець. 1974. Катерина заборонила на своєму вінчанні використовувати будь-які речі, що пов'язані з Фінляндією. Будь-що. Ані одягу, ані білизни, шампунів чи дезодорантів. Нічого помітного. Вона чудово обійдеться і тим, що є у її власній країні. Ну добре, каву можна і привезти звідти. Якщо сама вип'є лише раз, то в цьому немає нічого поганого. Кава тут нині дуже дорога. Вона ж вип'є лише один раз. Потім священник попросив Катерину дістати з Фінляндії для нього новий плащ. Ну, він, звичайно, заплатить за нього. Цей священник мав одружувати Катерину. Він думав, що Катерина захоче, окрім вінчання, щоб їх розписав ще й суддя. Більше того, Катерина хотіла, аби на вінчання до церкви приходили всі, хто бажав. Проте вінчання у церкві нині така рідкість. Зараз небагато людей таке влаштовує. Після того, як влада опустила церкву так низько, що вже більше немає куди.
Церква була вся заповнена людьми. Всі навіть не вміщались усередині. Прохання священика щодо плаща Катерина не задовольнила, але він не образився. Він же не відмовиться одружувати їх через таку дурницю. Але для весільного букета потрібна була нейлонова тканина, адже весілля взимку, і квіти зараз ніде не знайдеш. Катерина знає якогось постачальника квітів, даєш йому нейлонову тканину і отримуєш великий букет червоних гвоздик. Першого ж ранку Хукка зготував мені каву, хоча його кавоварка була зламана. Працювала лише та частина, де був фільтр. Я дивилася з балкона на те, як кипить вода, на те, як вона лється крізь паперовий фільтр для води у кухоль, на те, як кухоль ставиться на стіл. Потім на те, як поряд він поклав два бутерброди. Два. Два шматки чорного хліба. І на кожному було по шмату тунця, сиру та огірка. Це пахло просто дивовижно. Я вже не їла хліба 8 років. Не знаю, як це витримає мій шлунок. Ой, якби тільки таке харчування спрацювало, адже хліб розбухає. Дома я дуже полюбляла хліб, не кажучи вже про те, щоб їсти його у такому поєднанні. Зверху на хліб мажуть масло, потім кладуть сир та тунець. Але найдивовижнішими були огірки. На 100 грамів огірка припадає лише 12 калорій. Таку безпечну їжу не можна їсти разом з іншою стравою, яка містить більше, ніж 100 калорій. Тим паче не можна їсти разом із сиром. А тунець має приблизно 95 калорій на 100 грамів. Ну як можна поєднувати хліб, один шматок якого містить 60 калорій, із сиром, що має 100 калорій в одному шматку? Безпечну та небезпечну їжу ніколи не можна поєднувати в одній страві. Навіщо їсти безпечну їжу разом із небезпечними речовинами, які одного дня все одно потраплять до твого організму разом з іншою їжею? Цілком марно. З приходом сесії потрібно їсти лише щось безпечне, бо тоді шлунок приймає більше їжі. Хука подумав, що на балконі прохолодно, а я соромлюсь попросити кофту. Тому він сам запропонував. Я одягла її і застібала якнайдовше. Коли була готова, все розстібала і починала знову. Мої нігті стукали по гудзиках. Скоро Хука помітив, що на тій кофті не було так багато гудзиків. Я вже вирішила для себе, що на цьому тижні ніякої блювоти. І тут така страва. Хука запитав, чи не проти я, якщо він смалитиме за столом. Я кивнула на знак згоди. У роті почала виділятися слина. Руки затремтіли, але це можна списати на похмілля. Сидіти так близько від такої страви. Ну як же тільки я могла втрапити у таку халепу? Неймовірно. Страшно. Чому я не додумалась піти раніше? Чи принаймні пояснити, що зараз не можу нічого їсти? Бо у мене такий стан, що навряд чи у шлунку щось залишиться.
Зі мною так завжди. Потрапляю в якусь ситуацію, де вже нічого не вдієш. Ну чому я не здогадалася сказати йому це до того, як він почав готувати бутерброди? Та хіба ж я знала, що він почне їх готувати? Він же нічого не казав, не питав, чи голодна я, чи хочу я їсти, або що саме я хочу їсти. Нічогісінько. Хоча, може, він мене й устиг спитати про це, коли я тільки стала прокидатись. Та нічого докладного я не відповіла, а Хука цим і скористався. Я сиділа на дивані з чашкою кави в руках, хоча в той момент хотіла опинитись у якійсь схованці. Хука сказав, що я стала його коханою, і це був комплімент. На додачу, Хука приготував сніданок у першій половині дня, а я нічого не їм до 12-ї. Це старе правило. До речі, дуже дієве. До 12-ї нічого не їсти, лише пити каву. І тут Хука хоче нагодувати мене бутербродами, коли до першого прийому їжі ще майже півдня. Дивовижна людина. А чи виглядаю я зараз інакше? Як людина, яка з'їла щось небезпечне і залишила це в собі? Отруєння? Зомління? Хука здивовано подивився на мене, коли я намагалася уникнути з'їсти бутерброд. Його погляд був пильний. Ну як на твоїх блідих щічках можуть бути такі яскраві плями? Та нічого у мене там немає. Невже? Це не синець, засміявся Хука. Я відчула, що мій вираз обличчя змінився. Мовляв, досить знущатися. Але Хука продовжував дивитися на мене. «Маленьке кошеня», – прошепотів він. А відтоді я й залишилась маленьким кошеням. Мати Катерини приїхала на весілля дочки до Талліна. У цей період, поки йшли всі приготування до весілля, Софія встигла відвідати деяких друзів у місті. Арнольд не поїхав разом з нею, хотів залишитись удома. Софія впевнилася у тому, що вона звільнила себе від постійних думок про те, чи не випив Арнольд забагато, чи про те, що він хоче позмагатися з новим зятем, хто більше вип'є. Він сказав Катеріні, що його не буде майже перед самим весіллям. Вона, звісно, засмутилась, хоча сама добре розуміла, що йому краще тут не потрапляти нікому на очі. Аби нікого не дратувати. Аби ніхто в нього нічого не питав. Бо Арнольд має звичку розмовляти не в тому місці і не з тими людьми. Ну, до того ж, на весіллях завжди є стукачі. Про його присутність одразу кудись сповістять. А це може вплинути на отримання документів Катерини та на її рішення. Або на справу Арнольда. Стоячи в черзі в магазині, Софія помітила знайомого і почала пильно вдивлятися в нього. Чоловік був схожий на Річарда, але старий. Може, все-таки це він? Софія підійшла і торкнулася його плеча. Це справді був Річард, найкращий друг Арнольда. Вони всі разом були у лісі – Річард, Арнольд, Август та Ельмер. Зникнення Річарда було дивним.
намагалися знайти його тіло, але марно. Припустили, що йому вдалося втекти за кордон. Але він нічого про себе не сповіщав. І ось він, Річард, стоїть зараз перед нею, живісінький, руки-ноги на місці, старий знайомий Річард. «Річарде, ти пам'ятаєш мене?» Річард обернувся. Він не міг прийти до тями, стояв витріщившись. Він не міг більше приховати свого подиву. Не міг сказати Софії, що вона помилилась. Люба Софія, чудові пахощі сіна. Колись він полагодив її граблі. У Софії гарні ноги. Боже, допоможи мені. Софія запросила Річарда на весілля Катерини. Річард не відмовився. Він не міг думати ні про що інше, як про те, що піде разом з нею до церкви. Він просто йшов, розмовляв, забуваючи естонські слова, бо не був тут уже декілька років. Зараз Річард думає російською, адже читає російські газети і дивиться російськомовні передачі. Зараз йому треба було б завернути. Натомість він минає вулицю Пагарі, піднімається до Томпеа. Він іде. Іде, як полонений солдат. На вулиці Пагарі колись були маленькі камери. В одній з них він сидів, згорнувшись калачиком, чекаючи допиту. Софія розповідала про те та про інше, а Річард ні про що не питав. Він навіть не розумів, що йому потрібно поводитись якось інакше, не так, як раніше. Софія поглядала на Річарда. Невже це війна зробила його таким? Можливо, порушила його нервову систему? Він нічим не цікавиться. І тут в її голові промайнула думка. Може, він так поводиться тому, що колись давно, дуже давно вона була закохана в нього, але потім вийшла заміж за Арнольда? Ні, навряд чи причина в цьому. Софія не розповідала, де Арнольд і чому він зараз не з нею. А Річард нічого не питав. Біля дверей до церкви Річард змішався з натовпом. Софія почекала трохи, потім шукала його, але не знайшла. Тоді зайшла до церкви з іншими гостями. А чому Річард нічого не питав про Арнольда, свого найкращого друга, якого не бачив декілька років? І добре, що не питав. Їй було б важко пояснити, чому Арнольд не приїхав на весілля власної дочки. На це Софія не встигла звернути уваги, поки була в магазині, була так захоплена несподіваною появою Річарда. Але все ж таки. Ми почали водночас дивитись телевізор, тоді як кожен із нас був у себе вдома. Я дзвонила йому, або навпаки, так і дивились. Під час реклами завжди говорили про щось. Але передачі дивились мовчки. Лише зрідка питали щось, наприклад, що будемо дивитися далі, кіно чи мультик. Розважальні передачі коментували набагато більше. Навіть обговорювали зачіски ведучих. Для мене це було дуже добре, бо так мені не потрібно було шукати їжу, аби жувати перед теліком.
починали говорити аж із самого ранку. Читали разом газети. Я читала якусь статтю і розповідала Хутці, про що вона. І це також було добре, бо я не їла, читаючи, як раніше. Стало легше самі ходити в магазин. Тоді також розмовляла по телефону з Хуккою. А він допоміг мені не кидати до корзини все підряд. Його голос робив їжу не такою небезпечною. Його голос був такий чудовий, такий приємний. Ніби легкий вітерець з моря. Коли ти стоїш на безлюдному острові і відчуваєш навіть його запах. Я більше не сумую за Ірен. Я почала їсти більше під наглядом Хукки. Їла я завжди майже те саме. Бутерброди з тунцем, шинкою, сиром. Іноді на хлібі було масло. Іноді замість бутербродів – карельські булочки. Їла небагато, лише стільки, скільки було потрібно. Важила 48 кілограмів. Достатньо. Я більше не потребувала нагляду. Нагляду Хукки та його паління за сніданком. До мого списку безпечної їжі, коли я ще не була під наглядом Хукки, входили лише фрукти. Іншої їжі я не їла взагалі тижнями. Уявіть собі. Ну, звичайно, я їла щодня ментолові таблетки. Вони приглушували запах голоду, який підіймався зі шлунка до носа. А якщо їх смоктати досить довго, з рота зникає присмак, і це добре. Крім того, в одній упаковці лише 80 калорій. Це було не єдине моє джерело енергії. Я їла також і апельсини, а там багато вітаміну С. Їла також і м'ятні цукерки. Мені порадили на курсах для хворих на анорексію. Так само, як і близнючки Бірмінгем, які також хворіли на анорексію. Фото цих близнючок було першим фото хворих на анорексію пацієнтів, які я побачила. У газеті «Сьомий день», якщо я точно пам'ятаю. Мішель і Саманта хотіли схуднути і зрештою їли лише м'ятні цукерки. Ну, звичайно, вони померли. Мішель у 1994-му, Саманта у 1997-му. Причиною смерті певна річ була анорексія. Вони обидві вперто не здавались до останнього. Лише уявіть, як довго вони були в такому жахливому стані. Бідолашні. Напевно, кожен нині може уявити хворого на анорексію. Бо майже кожен бачив фото таких хворих в якійсь пожовклій газеті, де також було багато й інших новин. Ну, звичайно, є й так звані принцеси анорексії. Серед усіх, хто намагається схуднути, вибирають того, хто досяг у цьому найбільшого успіху. А схуднення якоїсь зірки, як відомо, це завжди новина, така ж сама, як і народження дитини в якоїсь відомої людини або весілля якоїсь моделі. Виходить, що жіноче тіло таке ж важливе, як і державні кордони. Тому будь-які зміни у ньому важливі і висвітлюються в новинах. Коли я читала статтю про анорексію, то не думала, що в мене є щось спільне з ними, але злякалась.
а раптом є. І те, що було на фото, стало для мене наче з фільму жахів, наче історичні фото з концтабору. Знайомий скелет, одягнений у яскраву сукню в американському стилі. На обличчі завжди приємна усмішка, а вії нафарбовані такою тушшю, яку рекламують по телебаченню, що робить вії вдвічі довшими. Ну, це майже так само, якби у Мони Лізи була праска. Ті два світи не пасували один одному. І тому один з них просто не висвітлюється. Я завжди була впевнена, що ніколи не стану такою принцесою концтабору, яка помирає від голоду зсередини, але приклеєні до вії маленькі діамантики роблять з неї зірку. І після смерті якої не залишилось нічого, крім виснаження. 1974. Заплутавши сліди, аби Софія його не знайшла, Річард дочекався, поки двері церкви не зачинилися, і не почав грати орган. Потім він проминув церкву, знайшов вільне місце, звідки було добре видно церкву, подивився на неї, потім піднявся на виступ неподалік і стрибнув з нього. Хука був занадто добрий до мене. Насправді, мені було легко під наглядом Хукки. Вже спочатку. А зараз це вже продовжується півроку. Це було те, про що я досі не замислювалась. Полегшення не включає в себе перебування з людиною. Час, проведений з моєю подругою Ірен, пішов для мене на краще. Було таке відчуття, ніби я стала сильнішою. Але це було не так просто. З Хуккою було також нібито легко. А це означає, що повинно трапитись щось погане. Хіба ні? Звичайно, так. Коли тобі легко, твоя пильність поступово притупляється. Чи було це для мене на краще? З цим потрібно було щось робити. Щось робити для того, аби не турбуватись. Про все. Слухала тишу в своєму домі після піврічного полегшення. Пішла на кухню. Почала їсти. Те ж саме відчуття. Мене ніщо не турбувало, крім їжі, коли можна тільки тихо їсти і більше нічого. У мене був занадто безтурботний стан. Я почала розмовляти недбало. Досі я ще ніколи так не робила. Я завжди про щось турбувалась, коли говорила. Між реченнями завжди були невеличкі паузи, щоб можна було подумати. Під наглядом Ірен це було само собою зрозумілим. Але зараз ці паузи почали потроху зменшуватись, зникати. І мені треба було зупинити це. Ці паузи необхідні. Ці паузи, під час яких завжди можна обмислити, чи потрібно про цю справу говорити вголос? Чи сказати так, чи по-іншому? Говорити це тій людині, чи ні? Чи впевнений ти, що розказане залишиться таємницею? Чи вона піде далі? Я завжди пам'ятаю, що і кому говорю, і хто що знає.
завжди потрібно бути пильним, аби було ясно, що трапилось, хто пішов, хто розмовляв про різні речі, хто лише збирається йти. Потрібно завжди бути пильним, щоб можна було все пояснити. Завжди бути напоготові, щоб не трапилось. А чому Хука цього не розуміє? Він взагалі не розуміє, як багато всього змінилось протягом цих 10 кілограмів. Плюс-мінус пару кілограмів на місяць. У середньому 10 кілограмів. Я почала ставитись до всього недбало. Навіть зуби почала чистити за іншою системою, ніж робила це раніше. Починала іноді з верхніх зубів, іноді з нижніх. Або справа наліво. Раніше я так ніколи не робила. А що завтра? І ще одне. Я повністю збила режим своїх гімнастичних тренувань. Займалась лише тоді, коли було бажання. Чи й рідше. У мене був один і той самий режим уже 10 років. Спочатку це тривало 10 хвилин, а потім я збільшила час до 2 годин. Якщо я не встигала потренуватись якогось дня, то наступного, на додачу до обов'язкових, я повинна була виконати додаткові вправи. Додатковою вправою була, наприклад, невелика зарядка зранку перед походом до університету. Також невеликі вправи, які я виконувала в університеті між парами у туалеті. Вправи, які нагадували акробатичні, а також вправи для сідниць після пар у бібліотечному туалеті і потім наостанок вправи вдома. І знову обов'язкове гімнастичне тренування. Ніхто ніколи не знав, що мої заняття з гімнастики щодня тривають 2 години. Я про це ніколи не казала. Це було так само, як сказати, що я на дієті. Мені це було не потрібно. У мене просто такий склад кісток та обмін речовин, що потрібно було турбуватись про такі речі. Якщо інші можуть не звертати на це уваги, то це їхня справа. Аж сумно, засміялась я. Було справжнім щастям, що Хука не помітив цих змін. Не розкривала йому своїх секретів. Лише казала, що проміжки між тим, як говорю і думаю, почали зменшуватись. Я ж не стала більш довірливою. Але Хука не зрозумів, чого я так хвилююсь через це. Я була задоволена тим, що Хука залишив мене в спокої досить скоро. Хоча не знала насправді чому. Тому що я приховувала від нього правду про мою поїздку до Талліна? Чи тому, що насправді це була поїздка до Хаапсалу, а не до Лемпала? Тому що була не в тому місці, не в той час? У примірювальній, намагаючись влізти у занадто тісні штани, а через хвилину, тримаючи телефон у руках, уже готова до ненажерливості. Через те, що я доводила, що я є тим, ким не була насправді? Чи через те, що я іноді робила в ліжку, коли не могла заснути? Щось він мені не договорював. Це точно. Це потрібно з'ясувати. Було щось таке. Щось чи хтось? Одного ранку
Я прокинулась одразу, як розплющила очі. Хука про щось здогадувався і хотів поговорити про це. А чи насправді він здогадується? Гадаю, що так. Він сказав, що я занадто часто лягаю спати п'яною. Як то? Я хотіла пояснень, але лише для того, аби був час подумати над відповіддю. Я була налякана та насторожена. Мені потрібен був час, аби зібрати все докупи. Хука лише мовчки дивився на мене. Ну, могла лише сказати, що зараз із Хукою я насправді була в ліжку вперше твереза. Але ж цього казати не можна. Якою приниженою я буду себе тоді почувати? Такою приниженою, як ніколи в житті. Так, ніби була без одягу. Хоча насправді це не було б так принизливо. Я ще не настільки худа, аби соромитися свого тіла. Чим менше на мені одягу, тим більше на мене звертають увагу. Це важливо знати, що на тебе звертають увагу. Від того мені стає легше. Мені легше здогадатись, що про мене думають. Коли я оголюю своє тіло, мені потрібно менше турбуватися про те, що про мене думають володарі тих чи інших поглядів. Я спокійна за своє тіло. Я завжди спокійна, коли хтось хоче зі мною заговорити. Хука дмухнув мені у вухо. Це було приємно. І те, як він гладив мій живіт, також. Він гладив мене кінчиками пальців. Його руки описували контур мого тіла. Воно наче тонуло в його руках. Я не ворушилась. Не розкрила ковдри, не вставала, аби подивитись, де саме лежить Хука. У той момент, коли я була поряд з ним, я не ворушилась. Просто лежала. Слухала, як його пальці торкаються моєї шкіри, як наші тіла торкаються одне одного. Тої миті мені було просто приємно. Приємно, як він називав мене маленьким кошеням. Ця чудова безтурботність також має свій кінець. Тікай, Анно. 1975. Справи Арнольда були кепські. Навіщо було ще його турбувати? 1976. Аби виїхати до іншої країни, необхідно мати письмовий дозвіл чоловіка, а також підтвердження від найближчих родичів, які живуть за кордоном, та підтвердження з місця роботи, що залишила її без проблем та ускладнень, не забрала з собою робочих приладів, книг або що. Ще необхідно мати характеристику від партійного секретаря. Цю характеристику мають підтвердити та закріпити підписом головний бухгалтер та керівник. Після весілля Катерина продовжувала працювати, як і раніше, спокійно, встигаючи все зробити. Одруження Катерини не викликало ніяких змін. Та ж сама людина, так само виконує свої обов'язки, так само вдягається. У Катерини були добрі відносини з партійним секретарем.
Вона завжди пам'ятала, коли у неї ювілей. Дарувала коньяк чи квіти, чи ще щось. З головним бухгалтером у Катерини також добрі відносини. Її хрещена тітка працює в кав'ярні «Міасмок». Тому головному бухгалтерові дуже приємно, що він так легко може дістати через Катерину такі рідкісні речі, як марципани та шоколадні цукерки. Половина штату фірми з сумом сприйняла звістку про від'їзд Катерини. Але це не стало проблемою у їхніх відносинах. Вони так само її любили. Усе вийде. Усе вийде. Усе пройде без проблем. Працівник відділу видачі віз за кордон детально перевірив усі папери Катерини. Він виглядав дуже дружелюбним та посміхався. Щось питав про її від'їзд та про інші безглузді речі. Він сказав їй, аби вона відповідала лише правду на всі поставлені ним запитання. Закінчивши розмову, чоловік пішов провести її, але несподівано повів до якогось кабінету, де нікого не було, і зачинив за собою двері. Зауважив, у цей час у відділі дуже мало людей, що добре. Якщо на зустріч буде йти хоч одна людина. Зачинивши вікно, чоловік стиснув її руку і подивився їй прямо у вічі. Його голос дуже перемінився. Він не був схожим на той, коли вони прощалися чи розмовляли про безглузді речі. Він став жорстким, а слова чіткими і наполегливими. Він, продовжуючи стискати її руки, сказав пошепки: «Не продовжуйте співпрацювати з ними. Вони, ну, ви знаєте». Я лежала на колінах у хубці, коли по телевізору почалась передача про подорожі до Талліна. Я хотіла крикнути, що схожий на ящик термінал виглядав зовсім по-іншому, коли я була маленькою і ходила до пароплава Георг Оц. Стіни термінала тоді були зеленого кольору і зроблені з гофрованих металевих листів. І мати ще боялась підходити до них. Прикордонники також у зеленій формі, собаки, дезінфекційні килими. «Мамо, ти впораєшся з усіма цими валізами, точно?» Мати намагалася триматися у черзі разом зі мною. «Внизу знайдемо візок для всіх цих чемоданів. Останні кроки з корабля на землю, демпфер, а за ним видніється море». Хукка-Хукканен. Ми з мамою бували там багато разів, щороку. Але Хукка, як завжди, смалив, коли по телевізору не було нічого цікавого. Я більше нічого не сказала, лише пила каву, як завжди. Раптом по телевізору сказали «Хаапсалу». Хукка захотів переключити на інший канал. Та я сказала, що хочу подивитися це. Але його фільм уже починався. «Хаапсалу. Моя тітка живе там». Хукка думав, що вона живе в Лемпала. Коли під час реклами Хукка пішов у туалет, я швидко перемкнула канал. Проте передача про Хаапсалу вже закінчилась. Хукка не розігнав мого суму. Я хотіла додому. Додому разом з Хуккою. Чому мені враз захотілось розповісти йому все?
я ще ніколи не хотіла розповісти про все. Чому я страждаю? Чому мені хочеться показати йому кімнату бабусі, в якій ховався німецький солдат? І той будинок в Талліні, в якому допитували дідуся. Те місце, де колись була кондитерська, де були найкращі в світі цукерки. Цигарки Прима, які тоді всі курили. Купа піску на підвіконні, де тітка тримала мертвих мух. Підлогу в молочному магазині, в якій уже немає щілин та бруду. Ці всі речі не мали ніякого відношення до Хуки, як і ні до кого іншого. Чи може знову спитати у господаря, який так тонко підкидає мені чудові ідеї? Він намагався переконати мене кинути Хуку, бо той дозволяє мені їсти все підряд. Він насправді лише маскує свої плани, аби згодом вжити заходів. А чи знає господар, що у Хуки опустяться руки, якщо забрати його від мене? Можливо, тому, коли я в обіймах Хуки, мені нібито чогось не вистачає тут, у Фінляндії. Я хочу випробувати ці обійми десь в іншому місці. Хоча б у Москві, де іномарка заставляє всі голови обертатися у її бік, де на вулиці 17 провулків в одному напрямку, а в метро дерев'яні сходи, що рухаються. Хочу туди хоча б для того, щоб у ресторані з напоїв тобі запропонували лише пепсі та фанту, у яких був договір з Радянським Союзом під час Олімпійських ігор у Москві. Де офіціанти не розуміють, чому мені не потрібна їхня допомога. У них народжується антипатія до мене і думки про те, що слов'яни американізувалися за допомогою Пепсі та Рональда Макдональда. Я знову хотіла туди, в кімнату на вулиці Рааті, на якій неподалік площі є сувенірна крамничка, де було так мало місця, що біля мене завжди були чиїсь груди. Поруч мати тренується користуватись штампувальним прибором і стежить за тим, аби не штампував занадто сильно. На прилавку на рівні стегна дорослої людини є поличка для каси. Але Анна дістає до неї колінами таким чином, що для них залишається ще багато місця позаду. Мати ж притискає коліна до полички і тримає гомілку якнайдалі. На неї озлоблено зиркають, і будь-який крок до росіянок буде супроводжувати прокляття російською. Але ніколи не заходило далі. У той час усі товари були лише з-під прилавка. У сувенірній крамничці завжди був натовп. Черга тривалістю годину не була рідкістю. Звичайно, не всі щось купували, деякі просто дивились. Усі хотіли щось шкіряне. Шкіряну закладку для книги. Або шкіряні капці з намальованими квітами. Он та крутить їх в руках довгенько, радиться із супутницею і просить у продавця ще щось цікавіше. Порадившись, вона думає взяти тапки або щось іще. Продавець терпляче чекає. Іноді нерви моєї мами не витримували, і вона казала: «Та беріть уже швидше!» Вона впевнена, що і той товар добрий.
тому скільки ж можна мньохатися? Одначе продавець з усіма має бути привітним, особливо з тими, хто хоче купити більше товару. Волосся на ногах, порепані та загрубілі п'яти, волосата верхня губа, червона помада і все це в одній жінці. Проштовхування – це, звісно, найдієвіший спосіб пропхатися вперед. Ніхто в черзі не хоче довго чекати. Всі хочуть одразу до каси. Типова картина. Рахівниця. Задзвеніло блюдце, на якому стоїть кухоль, куди кладуть монети. Чому я не розказувала Хуці про всі ці речі? Я ж так багато повідала йому про те, як харчуюсь. Одного разу вже спробувала. Ну, звісно, далеко не все, проте досить багато. Куди більше, ніж комусь іншому. Про те, як я харчуюсь, не знав ніхто, крім Ірен. А думка розповісти про моє дитинство була цілком нова. Хіба це те саме, що й розказати про те, як я харчуюсь? А чи буде це безпечно розповісти про це Хутці? Чи зрозуміє він, як це для мене важливо? Невже він не почує ні слова? Невже він просто піде дивитися телевізор? А що, як Хука розгорне газету одразу після того, як я розповім йому про сувенірну крамничку? Про неголені ноги, залізні зуби та груди, які завжди напирали на мене. А що, як Хука одразу ввімкне телевізор? Якщо Хука відкриє свого рота, щоб позіхнути, а не щось мені відповісти, чи наважусь я ще колись у житті розповісти про це? Хоч комусь. Відкритися знов. Якщо я не розкажу про це йому, то не зможу більше розповісти нікому. Думка про те, що він може так вчинити зі мною або розповісти комусь мої таємниці, осоромити мене, була просто нестерпна. Я не можу піти на такий ризик. Він занадто великий, а я занадто маленька. Мої 45 кілограмів не витримають такого. Але все ж таки... Ой, як би було чудово поїхати разом з Хукою до Талліна, помилуватись морем, кораблями, та погуляти під буском. Як було б чудово цілуватися у парку Кадріорг або на полі Лане, коли сідає сонце та сюрчать коники. Як хочеться побачити кладовище, де поховані всі мої родичі за останні 100 років. А хіба не було б чудово побачити те місце, звідки я родом? Те місце, яке я дуже люблю. Ну як би я могла показати Хутці комісійний магазин, де продавали вже поношений одяг, на місці якого зараз туристичне агентство у повністю відремонтованому блискучому будинку? Тоді ці двері були такими вузькими, а щоб їх відчинити, досить було лише трохи штовхнути деренчливу ручку. У тому старому дерев'яному будинку були потріскані манекени,
запнуті зсередини вікна та дуже скріпливі сходи. Різнокольорові занавіски та світло-зелені стіни, двері, підлога. Здається, піч також пофарбована, сірі прилавки. У тому будинку ми досить часто бачили Олю, яка була господинею цього магазину. Спочатку мостини були постелені гладко, згодом, за часів Радянського Союзу, вони стали якимись хвилястими, кривими, і навіть килимом не сховаєш. Це взагалі цілком відповідало настрою часів тогочасного режиму. Тьмяне світло та рахівниця. Дохлі мухи між вікнами. Оля завжди була у синіх смугастих штанах з джинсової тканини. Ці штани, які мати принесла колись на продаж, були її улюбленими. І вона хотіла залишити їх собі. Лише уявіть. У неї було дуже гарне волосся, довге, густе. А голос був, як найприємніші естонські цукерки. Я любила її. А от моя тітка ненавиділа Олю. Адже все, чого вона досягла сама, без допомоги інших, їй довелось продати Олі. Відносини моєї мами та Олі були суто діловими. Проте тітка в це не вірила. Оля подобалась мені ще й тим, що в неї завжди була така яскрава помада, що я більше ніде у Фінляндії та Естонії такої не бачила. Так само, як і в моїх земляків по всьому світу. Оля завжди фарбувала губи тією помадою. І навіть мамі це подобалось. На її думку, це було так по-російськи. Її кузина також почала користуватись такою ж помадою. Після того, як вийшла заміж за російського офіцера і народила йому дітей, які ніколи так і не вчили мамину рідну мову. Її чоловік не хотів забивати їм голови такою дурнею. Проте мама ніколи не вдягала нічого червоного, як радянський прапор. Ніколи. Ніде в її будинку не зустрінеш червоного кольору. Штори, скатертини, меблі, килими будь-якого кольору, тільки не червоного. Навіть на Різдво. І коли згодом Анна пофарбувала волосся у яскраво-рудий, аж червоний колір, до того це зробила Ірен, мати обернулась. Вона саме щось пекла. Потім взяла качалку і стала кидати тісто Анні в голову. А коли тісто закінчилось, витягла її за волосся з будинку і штовхнула з дверей прямо у садок, повз який саме проходили здивовані побаченим сусіди. 1973. Катерина, дівчина з Фінляндії, гостить у Москві. Фінський готель заповнений жінками з Росії. Катерина розмовляє зі своїм фінським другом і питає в нього, чи спілкується він із жінками російською, якщо ті не розуміють фінську. Чоловік здивувався. Ні, звичайно, ні. А чого б це він говорив російською? А про що ж ти тоді з ним розмовляєш? Про що? Хвилину подумавши, чоловік запитав у Катерини, чи користується вона тампонами. Катерина швидко підхопилася, взяла свою куртку і вибігла геть. Вона швидко пішла, вся червона, принижена і мовчазна.
Сашка ж хотів знати про мене все. Можливо, саме тому я нічого йому і не розповідала. Може, тому, щоб він не почав називати мене естонською шлюшкою на додачу до всіх інших пестливих словечок. На його думку, це був би такий собі жарт. Не злий, а лагідний. Особливо по п'ятницях, коли ми ввечері збиралися б до бару і заходили в кіоск за сигаретами, а там були б естонки біля прилавків з пресою, які шукали власні фото у порножурналах та хихотіли.